Я рада знову всіх вітати. В студії новин «Правда» тут Ольга Веремій. Наразі черговий інформаційний випуск. Відтак, найближчим часом про події, якими вразила Україна та світ. Зокрема, будемо говорити і про таке. Він просив пробачення у Бога, вона клялась ніколи більше не сідати за кермо. Останні слова обвинувачених у резонансній аварії в Харкові Олени Зайцевої та Геннадія Дронова. Тяжка доба видалась на Східному фронті. Окупанти ставлять бойові рекорди 2019 року. Єдиний у своєму роді об'єктиви вчених потрапив рідкісний чорний імператорський пінгвін. Він просив пробачення у Бога, вона клялась ніколи більше не сідати за кермо. Обвинувачені в резонансній аварії у Харкові Олена Зайцева та Геннадій Дронов сказали на дебатах своє останнє слово. Підозрювана розкаялась, визнала всі позови та заявила, що буде нести будь-яке покарання, призначене судом. Повторю, что мне действительно очень жаль, я раскаиваюсь и готова нести любое наказание, которое мне назначит суд. Спасибо. А от Дронов був дещо іронічним, вибачався, що зупинився саме на тому перехресті, їхав як всі. Посилався і на незаплямоване реноме, мовляв, був законослухняним громадянином та жодного приводу до правоохоронних органів не мав. Аварію назвав нещасним випадком, а от суд у Харкові дійством не схожим на істину. Я несколько раз переписував свої слова. І все одно ні єдине слово не можу передати все те, що чувствую. На самом деле, я думаю, если вы на мгновение отложите свои эмоции, то вы все сами увидите по моему внешнему виду. Простите меня, пожалуйста. Хто був переконливішою у своїх сповідях, харківська Феміда скаже вже 26 лютого. Саме тоді поставлять крапку у судилищі славнозвісної трагічної ДТП, що забрала 6 життів. Ще 5 людей тоді зазнали травм. Аварія сталася поза торік у центрі міста. Дві автівки підозрюваних зіштовхнулися. Зокрема, Лексус Зайцевою вилетів на тротуар та збив перехожих. Прокуратура просить для обох затриманих максимального покарання – 10 років за ґратами. А родичі загиблих жодним каяттям не вірять. Сторона обвинувачення вважає, що провина обох водіїв доведена у повному обсязі та наполягає на максимальній мірі покарання, передбаченого санкцією частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України для обох обвинувачень. Далі про іще одне судилище над українцями. На цей раз мова про московську Феміду. Сьогодні в російській столиці розглянуть апеляційні скарги останньої четвірки полонених моряків. Йдеться про поранених військових, наймолодшого матроса Андрія Ейдера, Андрія Артеменка та Василя Сорока. Також вироку чекає капітан Яникапу Олег Мельничук. 20 іншим полоненим у задоволенні апеляції вже відмовили. Хлопці залишаться за ґратами щонайменше до кінця квітня. Також маємо звістки, що поранених українців таки направлять на кваліфіковане обстеження до лікарні. Про це написала в соцмережі українська омбудсвумен Людмила Денісова. Напередодні ми розповідали вам про 11-річного хлопчика, що залишився без руки на Миколаївщині. Він бавився снарядом від великокаліберного кулемета, коли той раптово розірвався просто в нього в руках. Зараз дитина в лікарні. Який його стан та звідки взагалі взявся набій, дивимось просто зараз. Вечір неділі до обласної дитячої лікарні з Боштанського району у важкому стані привезли 11-річного хлопчика. Усе, що відомо, дитина гралась якимось набоєм і намагалась його розібрати. У нього ампутація правої кістки на рівні нижньої третьої передпліччя і множественні рани і ссадини лиця. Не на камеру мати розповідає, снаряд хлопцю начебто подарував хтось із знайомих. Усі були певні, що це сувенір, а не бойовий набій. Батькам хлопчик нічого про подарунок не розповів, натомість дочекався вечора, аби витягнути батькову викрутку і подивитися, що ж там усередині. Поліцейські з місця події вилучили уламки від набою калібру 12,7 мм. Зараз встановлюються усі обставини подій. Будемо дізнаватися, звідки у того молодшого хлопчика був цей набій, хто йому його надав і з якою метою. Зараз дитину тримають у стані медикаментозного сну, щоб знеболити рану. Його стан лікарі оцінюють як стабільний, життю нічого не загрожує. Утім, попереду, кажуть, важка і тривала реабілітація, передусім психологічна. Звісно ж, я думаю, що потрібна буде і психологічна допомога, як дитину, так і батькам. Але у послідуючому, мабуть, все-таки треба буде вирішувати питання про те, щоб у дитини був протез.
Правоохоронці тим часом відкрили одразу два кримінальних провадження за фактом незаконного обігу зброї та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Новини «Правда» тут. Ветерани АТО зустрілися з молоддю. Всі вони є учасниками ігор нескорених – параспортивних змагань серед поранених військовослужбовців. Про що ж на львівській зустрічі говорили українські нескорені? Дивіться просто зараз в сюжеті моїх колег. Дмитро брав участь у бойових діях на сході України. Після важкого поранення у Луганському аеропорту у 2014 році він переніс 12 операцій. Після тривалої реабілітації зміг стати на ноги, а потім і позмагатися на іграх нескорених у Канаді, де два роки тому здобув срібну медаль у змаганнях зі стрільби з лука. Розповідає, що з початку війни багато чого змінилося і ситуація в Україні покращилася. Ми розуміємо, що реформу за один і за два дня ми не зробимо. На це потрібні роки. В кінцевому результаті безвізовий режим у нас є. Ми далі рухаємося в сторону Європи. Обговорили також і те, яким має бути майбутній президент, а саме хто б міг гідно представляти нашу країну на політичній арені та довести її до перемоги у війні з Росією. Адже нарешті країна має діючу армію, яка суттєво відрізняється від того, що було на початку. Відношення змінились. В тому році заїжджав в свою бригаду, бачив, як там ведуть себе солдати в строю, як з ними спілкуються. Що було, якби я в свій час так себе вів. Відношення, забезпечення краще. Не ідеальне, але краще. Головне, кажуть нескорені, серйозно і відповідально підійти до цього питання і зробити правильний вибір. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда» тут. Тяжка доба видалась на Східному фронті. Окупанти б'ють рекорди 2019 року. Вони порушували режим тиші 16 разів. Із них 15 застосовували озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Бойовики витратили 387 снарядів та мін. І у штабі ООС кажуть, з початку нового року це максимальна позначка застосування засобів вогневого ураження. В результаті бойових дій трьох окупантів знищено. Ще стільки ж отримали поранення. На жаль, постраждали і українські військові, троє травмовані. І від сходу перейдемо до Приазов'я. Сьогодні командувач об'єднаних сил Сергій Наєв перевіряє війська, які обороняють тут передові позиції. Наші хлопці проходять тактичні навчання, до яких залучені винищувачі, штурмовики, авіація та танки. Сьогодні ми бачили практичні дії наших десантників, які діють на Приазові. Я абсолютно задоволений і їх рівнем підготовки, а також рівнем командування тих командирів, які зобов'язані були їх правильно застосувати. Все відбулося чітко, правильно і керовано. Тим часом українські збройні сили майже по всій лінії зіткнення відзначають нечувану активність диверсійних груп противника. За останні три дні такі вилазки бойовиків закінчились розгромом диверсантів та двома полоненими, яких захопили українські військові. Ці позиції на Світлодарській дузі всі військові знають під назвою «Ліс чудес». Це саме ті окопи, які колись належали бойовикам, яких звідси вибили наші військові. Саме тут загинув Василь Сліпак. Це було 16-го року, і з того часу бойовики не полишають спроб повернути собі втрачені позиції. У темну пору доби українські армійці помітили в тепловізор рух неподалік своїх позицій. Ніч була місячна, неозброєним оком я виявив його, що він рухається в нашому напрямку, зробив доповідь. Українські військові були змушені відкрити вогонь в бік диверсанта. Ми його вранили, і через деякий час прибув командир, висунулись групою і притягнули вже сюди ранено. Цікаво, що бойовики жодним чином не намагалися витягнути свого поплічника, або вогнем не дати це зробити українським солдатам. Його просто свої ж кинули. По дорозі йому жгут наділи, щоб не стік крові. Він в свідомості був? Так, він що нам допомагав. Що сказав? Розказував, що щось заблудився. Українські оборонці кажуть, що горе-диверсант був на підпитку. Це добре пояснює, чому він заблукав. Після першої медичної допомоги полонений зміг відповісти на запитання. Цей полонений воював в 14-му році, 15-му році. За нашою інформацією, полонений родом з окупованої Макіївки. Належав до бандоформування бойовиків «Кальміус» та був командиром машини БМ-21 «Град», що безпосередньо на початку війни обстрілювала як українських військових, так і мирних мешканців. Бойовики часто розповідають байки, що нібито на українських позиціях воюють американські, британські, польські та будь-які ще найманці. Але вчора полоненого взяли прості українські хлопці. Для колишнього автослюсара Василя це взагалі перша ротація на війні. Проте задачу він виконав чітко. Емоції були зразу, коли стріляли, а потім емоції прийшли.
Взагалі тут воюють переважно молоді хлопці. Для когось це перша ротація, для когось друга. І хоч, можливо, хтось скаже, немає вже того піднесення 14-го року, але вони все одно проміняли свої теплі ліжка на окопи Світлодарської дуги. Я присягу давав народові України. За батьківщину, сім'я, щоб була в безпеці. Комусь же надо йти. Новини, правда, тут. Сьогодні, що символічно, у п'яту річницю початку російської агресії про злочини Кремля розкажуть на весь світ. Президент України виступить на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. О 5-й годині за київським часом Петро Олексійович розповість про ситуацію на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Цей пункт до дебатів внесли спеціально, ініціатором виступила українська сторона. І дата обрана неспроста. Сьогодні кривавий та пам'ятний день Революції Гідності. Адже 5 років тому на вулиці Інститутській снайпери кілька годин розстрілювали протестантів. Сьогодні жертв було найбільше. Більше півсотні людей загинули на вулицях столиці. І саме 20 лютого оголошено Днем пам'яті Небесної Сотні. Сьогодні у нашій рубриці «Кандидат» ми вас познайомимо із ще одним претендентом на посаду українського президента – Євгенієм Мураєвим. Варто відзначити, що свій перший мільйон він заробив ще в 22 роки. Політична кар'єра складалася не без підтримки Вадима Рабиновича, який доводиться дядьком екс-дружини Євгенії. Підтримував молодого політика Микола Азаров, теж через родинні зв'язки. Проте сам Мураєв навідріз каже, що вони не родичі. Що ще цікавого є в біографії цього кандидата, дивіться просто зараз. Євгеній Мураєв у передвиборчій гонці представляє свою політичну партію «Наші». Вернемо країні мир, сім'ям родних, а людям – роботу. Нам рішає, як жити в своїй країні і яким буде наше будущее. Євгеній Мураєв народився 2 грудня 1976 року у місті Зміїв на Харківщині. У 1994-1999 роках навчався на економічному факультеті Харківського національного університету. У 1996 році представляв Україну на Європейському конгресі студентів у бельгійському Л'єжі. З 2001 по 2007 роки директор ТОВ МКМ Харків. У 2006 році депутат Харківської облради 5-го скликання від партії ВІЧ. Керівник комісії з питань паливно-енергетичного комплексу енергозбереження. У 2009-2010 роках гендиректор ТОВ «Східна фінансова група». У 2009 році став другим депутатом облради від партії регіонів. 15 квітня 2010 року призначений Януковичем головою Зміївської райдержадміністрації. 21 листопада 2012 року звільнений з посади голови району у зв'язку з обранням до Верховної Ради України на мажоритарному окрузі номер 181. У 2014 році отримав другу вищу освіту, яку здобув у юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. 26 жовтня 2014 року переобраний до парламенту за тим же округом. Член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. У 2014 році став власником харківського інтернет-каналу Robinson TV, сайту MijNews та новинного телеканалу News One. 31 березня 2015 року став міністром економічного розвитку і торгівлі так званого опозиційного уряду. 21 вересня 2018 року вийшов з партії «За життя» і створив партію «Наші». У листопаді 2018 року очолив інформаційний телеканал «Наш». Як і більшість кандидатів, обіцяє зниження цін на газ, боротися із корупцією і повернути мир в Україну. А вас ми зможемо захистити і заставити власть знизити тариф. А ось більшості українцям запам'ятався тим, що назвав Революцію Гідності державним переворотом, що викликало чималий резонанс. А у червні минулого року заявив, що політичний в'язень путінського режиму Олег Сенцов для частини населення є терористом. Це викликало негативну реакцію низки політиків. А от щодо своєї участі у передвиборчих перегонах, політик каже: «Знаєте, навіть я перед собою не ставлю ціль вийти во второй тур і програти. Якщо ти йдеш во второй тур, во втором турі треба виігрувати». Проте ж політологи стверджують, що кандидат Мураєв більш за все є технічним Банкової. Утім, результати голосування можуть показати інше. Новини, правда, тут. Вже традиційно перейдемо до президентської гонки. На цей раз говоритимемо про її економічний аспект. За рекордно довгий бюлетень українцям доведеться також рекордно багато заплатити – майже 160 мільйонів. У Центрвиборчкомі оприлюднили план підготовки майбутніх виборів 31 березня. В списку дорогих прайсів і бланки протоколів та актів – 16 мільйонів гривень. Устільки ж обійдеться інформаційно-аналітична система «Вибори президента України». А от нагітують кандидати на телебаченні та радіо, а також друкованих виданнях на більшу суму – 20 мільйонів гривень. І все додавши, отримуємо вражаючу суму
Няня в кожен дім. В Україні вже з початку 2019 року почала діяти програма «Муніципальна няня». Вона передбачає для батьків як компенсація послуг з догляду за дитиною до 3 років. Таким нововведенням держава пропонує частково виплачувати батькам чи опікунам кошти за послуги няні. Однак отримати таку виплату зможе не кожен. Що ж треба, аби бути серед тих, кому платитимуть? Та чи впливають нові умови на перебування батьків у декреті? Нововведення аналізувала наша Тетяна Попко. Залишити малечу на няню, коли маєш додаткові справи та ще й отримати за це гроші, тепер реально. З початку 2019 року для батьків запрацювала державна програма «Муніципальна няня». Вона дозволяє отримати від держави компенсацію за послуги по догляду за дитиною від 0 до 3 років у розмірі 1626 гривень щомісячно. На кожну дитинку може бути компенсація, якщо няня буде доглядати за 2 дітьми. Різні є родини. Є мами-одиночки, коли вона сама виховує дитину. Може в родині бути трійня і 4 дітей одночасно, так само треба буде якась певна допомога. Тут саме головне, щоб була якісно надана допомога дитині. Яна про нову ініціативу держави дізналася недавно, але великих сподівань на нововведення не покладає. Каже, що наймати няню дуже дорого, адже середня зарплата на сьогодні сягає більше 10 000 гривень. Додати ще податки, то тієї допомоги, що пропонує держава, замало, певна жінка. Залежить від того, яка зарплатня там няні буде, тому що якщо зарплатня няні буде там 6-9 тисяч, то 1700 не дуже то там допомагають, скажімо так. Ну, не дуже вирішують там питання. А платити такі, це знаєте, як зарплатня буде така, ніби це няня з 2 мовами, там з якимись Гарвардами закінчувала і так далі. А від податків нікуди не подінешся, адже головною умовою такої програми є оформлення няні як приватного підприємця. Опісля сім'я укладає з нею письмовий договір, а вже після всіх формальностей батьки отримують законну компенсацію. Обирають батьки самостійно ту няню, яка їм підходить, укладають з нею угоду, чітко вже в цій угоді визначають, яку допомогу вона їм надає, як часто вона приходить, період надання, вартість, бо саме батьки розраховуються з муніципальною нянею, за ті послуги, які вони отримають. Тобто це повністю регулюється з батьками. У Мінсоцполітики наголошують на тих, хто перебуває в декретній відпустці, це ніяк не вплине. Якщо ви все ж хочете подати документи на оформлення компенсації, зверніться у відділ соцзахисту у вашому місті. З собою варто мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини, копію договору з нянею і документи, що підтверджують оплату послуг няні. Написавши заяву до 5-го числа місяця, і все, гроші з наступного місяця у вашій кишені. А от ця дівчина працює вихователем у дитячому садочку і зізнається, що в таких держзакладах платять в рази менше, ніж няням. Хоча доглядають вихователі не за однією дитиною. А про нову програму дізналася лише зараз. Каже, що для молодих сімей це чудове заохочення, а якщо за дитиною дивиться бабуся чи дідусь, це ще й вигідно. Гроші? Ну ні, можливо, хіба що в приватних садочках чи інших там підприємств. Там, звісно, ну, більша сума коштів виходить, виділяють, і через те так, там, можливо, більше платять. І виправдовує. На жаль, в державних, ну, тут дещо складніше трохи. Така державна ініціатива націлена як на поповнення держказни, так і на інвестування громадян у свій пенсійний стаж. Адже робота такою нянею є офіційною. З одного боку, це працевлаштовані няні, це з одного боку. З іншого боку, це підтримка для родини, це захист і батьків, і захист самої няні, бо, ви ж розумієте, офіційні договірні відносини, все ж таки, вони стимулюють до більшої відповідальності з обох сторін. У Мінсоцполітики запевняють, попит на компенсацію в рамках проєкту «Муніципальна няня» уже є. Люди звертаються, а отже потребують фінансової підтримки. Варто пам'ятати, що нова послуга не змінює інші соціальні виплати на дитину віком до 3 років і виплачуватиметься окремо за бажанням і потребою батьків. Тетяна Попко, Михайло Дзірба, новини «Правда тут». Дефібрилятор рятує життя. З таким хештегом активісти запустили в соцмережах флешмоб з вимогою встановити автоматичні зовнішні дефібрилятори у публічних місцях. Внаслідок цього навіть ініціювали петицію на сайті Київдержадміністрації встановити апарати хоча б у метро. Адже за кілька місяців там від серцевих нападів померло аж 7 людей. Як цьому може зарадити дефібрилятор, дивіться просто зараз. Уважаємый, що з вами случилось? Вам можна допомогти? Дмитро Буренін показує, як надавати першу допомогу. Він має 10-річний досвід роботи з потерпілими в ДТП. Каже, до приїзду медиків іноді треба робота серцево-легеневу реанімацію. І тут вкрай необхідний автоматичний дефібрилятор. Этот, понятно, внизу нарисован. Значит, подсоединяем внизу. Этот нарисован сверху. Подсоединяем сверху. Подключили. Дефибриллятор дает нам команду
Головне – дотримуватись інструкції. Прилад сам аналізує стан людини. За порукою виживання пацієнтів є дефібриляція на перших 5 хвилинах після зупинки кровообігу. Тож автоматичні прилади мають бути у місцях великого скупчення людей, спортивних залах, університетах. У розвинених країнах такі є. У Німеччині та Голландії навіть придумали дефібрилятори, які летять до вас на квадрокоптерах одразу після виклику швидкої. Окей. У Києві їх можна знайти лише в аеропортах і на залізничному вокзалі. Можливо, і тому така статистика. У 2017 році було зафіксовано 90 тисяч випадків смертей до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. І частину з цих людей можна було врятувати. Активісти створили петицію, вимагають, щоб дефібрилятори встановили хоча б у метро. Якщо зібереться достатньо підписів для цієї петиції, то КМДА обов'язані будуть розглянути питання установки автоматичних внутрішніх дефібриляторів хоча б в метро. Важливість проекту чиновники розуміють. Петиція – це тільки один з інструментів, але проєкт все одно має підтримку і все одно буде реалізовуватись. Для мене особисто це як зріз зацікавленості людей. Петицію про встановлення дефібриляторів у метро вже підписали майже 700 киян. Потрібно набрати 10 тисяч голосів. Тож ініціатори закликають людей активізуватися, адже ці прилади можуть знадобитися будь-кому. Новини «Правда» тут. Смертельна лавина у швейцарських Альпах. На місцевому гірськолижному курорті Кран-Монтана під сніговими завалами опинилися 12 людей. 4 вдалося врятувати, один із них наразі перебуває в тяжкому стані. Однак постраждалих може бути більше, адже на момент сходження лавини на спусках місцевого клубу перебувало щонайменше 244 людини. Ще з відучора триває пошуково-рятувальна операція, до неї залучено близько 200 людей, серед них рятувальники, медики та військові, а також гелікоптери та команда кінологів. Філіппіни потерпають від кору. Число жертв тут продовжує рости. Наразі відомо про 136 загиблих. Більшість із них – діти віком від 1 до 4 років. Місцеві медики констатують, захворіли близько 8,5 тисяч людей, а головною причиною епідемії називають відмову від вакцинації. Щеплені у Філіппінах не більше 60% населення. Подекуди в віддалених регіонах число куди менше – до 30%. Найбільше страждає від захворювання столиця. У Манілі показники захворюваності в порівнянні з минулим роком зросли аж на 1000%. І аби зарадити поширенню кору, в країні почали проводити масову імунізацію. І більше новин зі світової арени дивіться просто зараз в тематичному огляді моїх колег. У штаті Мічуган на околиці міста Седер-Спрінг в одному з житлових будинків поліцейські виявили тіла 3 дітей та жінки. Зі слів сусідів, неповнолітні навчалися в початковій школі. За попередніми даними, вони померли від вогнепальної зброї. Як повідомили поліцейські, невідомий зателефонував до правоохоронних органів на гарячу лінію 911 та повідомив про інцидент. Чи мали жертви родинний зв'язок, наразі встановлюють поліцейські. За попередньою версією правоохоронців, це був збройний напад, а стрілка досі не спіймали. Розслідування триває. В єгипетській столиці у місті Каїр сталася надзвичайна подія. Поблизу університету Аль-Азхар в історичному кварталі Ель-Гамалія біля мечеті підірвався смертник. Унаслідок вибуху загинули щонайменше 2 працівників сил безпеки, ще 2 людей отримали поранення. Правоохоронці розповіли про деталі інциденту. 2 поліцейських переслідували чоловіка, якого підозрювали у нападі в Гізі, коли біля мечеті Аль-Інстикам заклали вибуховий пристрій. Ним виявився 37-річний Аль-Хасан Абдулла. Наразі сили безпеки проводять пошук інших вибухових пристроїв. У Південній Кореї, в місті Тегу, у сауні сталася пожежа. Вогонь забрав життя 2 людей, ще 70 отримали поранення. Усіх потерпілих доправили до лікарні, 3 з них отримали важкі опіки. Зі слів правоохоронців, пожежа виникла в сауні для чоловіків, що була розташована на 4-му поверсі самоповерхової будівлі. На 1-му та 2-му поверхах розміщені торгові центри, а 5-й – житлові квартири. Рятувальники загасили вогонь за 20 хвилин після загоряння. Що спричинило займання, наразі невідомо. Поліцейські проводять розслідування для встановлення точної причини пожежі. Каліфорнія та ще 15 американських штатів подали позов проти адміністрації Дональда Трампа щодо оголошення режиму надзвичайного стану для фінансування будівництва на кордоні з Мексикою.
Ми подаємо позов на президента, щоб зупинити його від грабунку грошей платників податків, які Конгрес законно відклав для жителів наших штатів, повідомив генеральний прокурор Каліфорнії Ксав'є Бесера. Позов надіслали до Федерального окружного суду Північного округу Каліфорнії. Позивачі вимагають тимчасово заборонити виконання розпорядження президента щодо фінансування будівництва. Відповідачами назвали президента, міністра оборони, міністра фінансів та внутрішньої безпеки США. Спікер парламенту Туреччини Біналі Йылдырым оголосив, що йде у відставку. Він планує балотуватися на пост мера Стамбулу. Вибори заплановані на 31 березня. «Сьогодні я покину пост директора Великого національного зібрання Туреччини», – заявив політик. Також він повідомив, що вибори нового керівника парламенту відбудуться 20 лютого. 2016-му у 18 роках Йылдырым був обраний прем'єром Туреччини та покинув цю посаду у зв'язку з переходом країни на президентську систему правління. У липні минулого року його обрали спікером турецького парламенту. Йылдырыма вважають однією з найбільш близьких осіб до президента країни. Єдиний у своєму роді. У об'єктиви вчених потрапив рідкісний імператорський пінгвін. Він практично весь чорний, лише має декілька плям білого кольору. Ймовірно, що антарктична пташка така одна, і його унікальний окрас пов'язують із генетичною мутацією, меланізмом. Через свій колір пінгвін більш помітний хижакам. Однак це не завадило йому дожити до такого дорослого віку. Я дякую вам за довіру та прощаюся до вечора вже о 20:30 в цій студії «Інформаційні підсумки дня». На все добре!